Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Наша продуктивність днем в день залежить від того, наскільки добре ми виспалися вночі. А за якість сну відповідає зручне спальне місце, а точніше матрац. Сьогодні пропонуємо вам дізнатися, як правильно обирати матрац. У цьому питанні нам допоможе керівниця мережі меблових салонів та центру ортопедичних матраців Ольга Кручко. Доброго ранку! Доброго ранку! Рада бути у вас в студії. Ми також раді вас бачити. Отож, перш за все, поясніть важливість цього питання, чому важливо правильно обрати матрац. Ну, якщо подивитися глобально, все-таки рекомендується мінімальна час сну, це все-таки 7-8 годин в день. Тому виходить, якщо ми протягом свого життя спимо приблизно 30%. Так, проводимо в ліжку. І тому от якість сну – це дуже важливо, на чому ми спимо, як ми спимо. І відповідно від якості сну залежить наша продуктивність наступного дня. Сьогодні мова піде більше про ортопедичні матраци, тому цікаво дізнатися, в чому їхня перевага. Чим вони особливі і в чому його перевага? Чесно, ортопедичні зараз переважно всі матраци, які пропонують виробники, ортопедичні, за виключенням саме економ-сегменту. І ортопедичний матрас – це той матрас, який повністю набирає під час сну форму тіла. Тобто максимально підлаштовується під всі вигини тіла. Плюс ще є така особливість матрасу, як його анатомічність. Це здатність під час сну утримувати хребет в рівному положенні. Тобто максимально такий, якби, природній, так, природнє положення хребта під час сну. Друзі, я нагадую про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання до наших гостей, обов'язково телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Ну, і мені ще цікаво дізнатися, з якого віку дітям потрібно купувати ортопедичні матраци. Вже від народження. Все-таки є певні критерії. До 3 років дитина спить в люльці, і матрас там має бути ідеально жорсткий. Якщо це двосторонній матрас, то до 3 років рекомендується, щоб цей матрас спати на жорсткішій стороні, щоб, власне, це найважливіший етап саме в формуванні хребта. Далі, от, якщо брати ми в ортопедії, до 25 років формується хребет дорослої людини. І так само поверхня для сну мусить бути правильна, якби, тому що це найважливіше. Тому саме для дітей не варто економити на матрасі, так, а має бути правильна поверхня для сну. Пані Ольго, я, якщо не помиляюся, то матрац потрібно підбирати відповідно до вашої ваги, зросту, також важливо враховувати вік і, можливо, якісь проблеми зі здоров'ям, стан здоров'я. Поясніть, чому саме такі критерії важливо враховувати? Так, це все дуже важливо. Насамперед, важлива вага для чого? Тому що якщо матрас відповідає саме вашій вазі, він довше прослужить. Тому що є матраси, які до 100 кілограмів розраховані, до 110-150 кілограмів, є на необмежене навантаження. Тому якщо, наприклад, матрас розрахований на 100 кілограмів на одне спальне місце, а людина спить вагою 120-130 кілограмів, то, звичайно, він скорше зноситься, якби він не прослужить, і він не буде відігравати тієї своєї ролі, якби він не буде так правильно набирати форму тіла і таке інше. Відносно віку є також певні рекомендації, це вже, що я говорила, до 25 років ми є діти в ортопедії, і тому поверхня для сну повинна бути ідеально жорсткою. Як на мене, от, якби, ну, чим жорсткіше, тим краще, тому що формується хребет, і особливо, коли діти зараз в школі дуже багато часу проводять за уроками, за планшетами, за телевізором, якби, тобто вони мало проводять все-таки в спортивних залах, в секціях. Багато сутулості, викривлення хребта – це проблеми, які зараз є у сучасних наших дітей. І тому правильна поверхня – це дуже обов'язково. Від 25 до 55 років людина має право обирати поверхню для сну, яка їй комфортна. Яка комфортна? Тобто комфортно на жорсткому, спить на жорсткому, комфортно на м'якому, спить на м'якому. Тут же хребет сформований і, в принципі, немає такої якоїсь чіткої, що має бути так, а не інакше. І після 55 років рекомендується більш м'які поверхні для сну. Чому? Тому що
вже в старшому віці потрібно, щоб і м'язи, клітинки, щоб вони під час сну відпочивали, щоб нічого от якби не перетискало і було більш комфортно. Але знову ж таки ми тут робимо поправку на здоров'я, стан здоров'я, тому що якщо є певні особливості здоров'я, то ці всі принципи фактично не діють. Тому що... А які тоді діють, якщо якісь проблеми з хребтом, тоді що варто враховувати? Це дуже індивідуально взагалі. Якщо брати насамперед, я рекомендую завжди порадитися з лікарем. Особливо, якщо це було якесь оперативне втручання та інше, якби тоді вже лікар рекомендує. Якщо це не було такого оперативного, дуже страшного такого якогось втручання, то взагалі, знову ж таки, якщо хребет, ортопеди поділяють на дві частини – верхня і нижня. Тобто, якщо проблема саме в плечовому поясі, десь є викривлення, сутулість і так далі, має поверхня бути більш жорсткою, більш комфортніше. Якщо це проблема саме в крижовому поясі, в нижній частині хребта, то матрас має от максимально обтікати хребет, щоб хребет під час сну не висів на вищі матрасу, а щоб матрас все-таки набирав от, якби, форму хребта, і він підтримувався з матрасом під час сну. Ну, знову ж, тут такі всі різні нюанси. Дуже потрібно орієнтуватися, власне, на особисті потреби, на свої особисті потреби. Тобто, рекомендації лікаря плюс особисті потреби. Тому що є таке, що, от, наприклад, по всіх критеріях потрібний жорсткий, а людина просто не може на ньому спати. Пані Ольго, ось ми зараз говорили більше про одномісні так матраци, а якщо мова йде про пару, і якщо в них різні оці критерії, чи можна якось їх поєднати в таке буває, таке дуже часто. Хочуть спати на одному ліжку разом, так, а не окремо. Ну, тут, дивіться, тут є кілька варіантів, якби. Можна взяти, ну, найпростіший, два різних матраси, якби. Ну, звичайно, два різних матраси, це всередині, ну, хоч вони ніби ортопедичні, все класно, але посередині десь буде, вони вже не провалюються, але просто все одно буде відчутися той стик, якби, і це чуть менше спальне місце. Ну, за рахунок того, виходить, якби, менше. Можна взяти двосторонньої жорсткості матрас. Тобто, задовольнити сторону одної, один любить більш жорсткіше, другий м'якше. Ну, тут буде півроку спати на одній стороні, півроку на іншій. Тобто, тут вже хтось мусить поступитися, якби з часом привикнути. Також є варіант, коли можна регулювати жорсткість матрасу за рахунок основи під матрас. Тобто, там, хто хоче більш жорсткішу сторону, тобто, там ставиться більш жорсткіша основа під матрас. Так, і за рахунок, тобто, тут вони, виходить, один матрас, якби, але дві різні жорсткості він буде. А стосовно висоти і ширини матрацу? Важливо ще знати. Ну, ширина – це відносно, яке у вас спальне місце, яке у вас ліжко, ви мусите відносно того і підбирати матрас, не більший, не менший. Висота матрасу не має абсолютно ніякого значення. Важлива висота матрасу тільки для при виборі вами ліжка. Тобто, якщо у вас ліжко має невисоке бильце, то, звичайно, ви туди не поставите високий 30-сантиметровий матрас, тому що воно закриє бильце, і вже фактично ліжка не буде видно. Якщо ліжко високе, якби, в принципі, там немає значення. Плюс за допомогою висоти матрасу ви можете регулювати комфортну собі посадку ліжка. Тобто середня посадка ліжка приблизно 45-50 сантиметрів. Хтось хоч любить низькі ліжка, хтось любить більш вищі, то тут, власне, ви можете за допомогою висоти матрасу це коригувати. Я ще знаю про таку функцію матраца зима-літо. Дехто кажуть, що це просто такий собі маркетинговий хід, а дехто каже, що це справді ефективно. Розкажіть, хочемо експертну думку почути. Ну, на мою думку, це таке маркетинговий хід, так, якби справді. Більше. З однієї сторони, що це таке зима-літо? Це є, з однієї сторони матрас підшитий вовною, тобто на зимову сторону, з іншої сторони підшитий бавовною. Тобто вовна має більш зігріваючий ефект, бавовна більш охолоджуючий ефект. Як на мене, це ще одне нагадування клієнтам, щоб не забували повертати матрас. Тому що який би не був матрас, якої вартості, його потрібно повертати. А от, власне, оце нагадування зима-літо клієнти все-таки не забувають. Бо то, що повертати, забувають, перевага, а треба перевернути, да. Хоча зараз є дуже багато виробників, працюють над тим, що, власне,
забирає цей ефект землі. То чому? Тому що саме вовна, вона має здатність до викликання алергії. Зараз дуже велика поширена ситуація саме з алергічною складовою. Тому багато виробників зараз пропонує спеціальні чохли, які мають клімат-контроль. Тобто вони самі підлаштовуються під зовнішнє середовище. Тобто зимою вони більш мають зігріваючий ефект, літом більш охолоджуючий. Плюс цей чохол також має таку перевагу, якщо ви вночі любите встати, наприклад, попити води, ви повертаєтесь, тобто якщо за 5 хвилин ви повертаєтеся в ліжко, воно тримає тепло. Власне, тобто ви не повертаєтесь в холодне ліжко, а воно все-таки тримає тепло і комфортно, власне, спати. Пані Ольго, ось ви сьогодні з собою взяли зразки. Хотілося б трохи більше дізнатися про кожен варіант. Ось я бачу пружини, і, до речі, варто поговорити також про пружини. Брати з пружинами чи без, які переваги, недоліки? Взагалі матраси, от якби всі поділяються на пружинні і без пружинні. В свою чергу, пружинні матраси поділяється на пружини от такого класичного зразка, який ми завжди всі бачили, і в принципі це найбільш поширені пружини, якщо колись купляв матрас. І незалежний пружинний блок внизу, тобто це йде, кожна пружинка окремо запакована, тобто автономно працюють одна від одної. Це класичний пружинний блок, в принципі, він вже трошки себе відживає, він використовується дуже мало яких серій, переважно зараз все-таки на незалежному пружинному блоці Pocket Spring. Що цей блок дає? Кожна пружинка працює окремо, максимальний ортопедичний анатомічний ефект забезпечує. І відносно пружинних, безпружинних немає також, щоб чітко сказати вам, що той добрий, а той недобрий. Взагалі, якщо брати за кордоном, то люди вже там забулись давно про пружинні матраси. Але все-таки наші споживачі більше довіряють пружинним матрасам, тому що все-таки пружина – це ж метал, якби, і воно має служити. Але навіть виробники говорять про те, що на пружинні матраси вони дають більшу гарантію все-таки на пружинний блок, ніж на безпружинні матраси. Хоча, якби, особисто я прихильник безпружинних. То, що вони забезпечують там дуже цікаві наповнення, цікаві матеріали, цікавіші комбінації, там є більше з чим, власне, працювати. Так. Пані Ольго, а ось стосовно наповнення матраців, які є варіанти? Я також знаю, що для певного вікової категорії також важливе певне наповнення. Чи це... Так, саме якщо для певної вікової категорії, це важливо тільки для дітей, власне, коли має бути максимально жорсткий матрас, і матрас не повинен набирати форму тіла. От саме в дітей це важливо, тому що якщо в дитини є якийсь певний чи сколіоз, чи все-таки починає сутулитись, то коли матрас набирає форму тіла, то все-таки оце в сні поглиблюється. Під час сну має хребет вирівнюватись повністю. Тому все-таки для дітей я би рекомендувала безпружинні матраси. Плюс вони дають таку можливість, що все-таки безпружинні матраси, вони можуть великі варіанти по висоті їх. Тобто від 15 сантиметрів і вище, тобто тут вже, власне, дитяче ліжко, якщо це двох'ярусне ліжко, там також не потрібно високий матрас, то все-таки безпружинні набагато кращий варіант. В середньому віці, як би тут вже кажу, вибираєте відносно особистих вподобань, тому чи хочете пружини, чи не хочете пружини. Є клієнти, які приходять і тільки хочуть тільки пружини, то що от вони не довіряють все-таки десь безпружинним матрасам. А є, хто був за кордоном, приходять, їм не цікаво в тому матрасі. Головне, щоб він був безпружинний, власне, щоб там більше нічого не... Ось є люди, які орієнтуються також на суму грошей в гаманці. Тому вони приходять і цікаво дізнатися стосовно цінової політики до матраців. Які варіанти від найдешевшого до найдорожчого? Ну, якщо ми розглядаємо все-таки стандартні матраси, тому що є два класи матраців, стандарт і економ. Звичайно, економ – це трошки дешевше, здешевлені. Тобто, якщо брати стандарт такий, який підходить для постійного сну, то все-таки, якщо брати пружина Бонель, в розмірі 160 на 20, такий стандартний розмір, пружина Бонель від 2700 коштує, незалежний пружинний блок від 3900 гривень можна купити, і безпружинний від 4000.
5 тисяч, якби вже можна обирати. Це все залежить також від розміру, так, я розумію? Так, розмір обов'язково впливає, якби я вам назвала все-таки в розмірі 160 на 2. Дуже багато залежить від наповнення матрасу. Тобто є матеріали дешевші, є дорожчі, якби, і відносно того формується відповідно і ціна. Є інноваційні матеріали, там ще от, якби, більший діапазон цін. Окей, і тоді на завершення, чи можете особисто ви дати якісь корисні поради стосовно того, як доглядати за матрацами, аби вони довше прослужили? Ви вже згадували про те, що їх потрібно щоразу перевертати. Ну, насамперед, для матрасу необхідно на матрасник. Так, потурбуйтесь про свій матрас і купіть для нього на матрасник. Як правило, це має бути два на матрасники. Один ви зняли, попрали, другий от, якби, поставили. Є вони матрасники водонвіштовхуючі, є звичайні, от такі, щоб просто захистити матрас. Тому що якщо вже щось на нього пролилося, звичайно, зовнішню тканину ви можете попрати, якби навіть дехто умудряється і чохол попрати. Але все одно, якщо рідина якась пролилася саме на внутрішні шари, звичайно, там вже відбуваються зовсім інші процеси, які от, власне, не потрібні. Оце, власне, матрас потрібно повертати. Чим частіше ви це робите, тим краще. Якби, оце зима-літо, хоча б оце зима-літо повертаєте, і осінь-зима міняється голова-ноги. Якби. Це для того робиться, щоб матрас рівномірно пролежувався зі всіх сторін. Тому що це не залежить від вартості матрасу, тому що є матраси і дешеві, і дорогі, якби, але тут ви, його потрібно повертати. І матрас необхідно міняти. Тому що все-таки це є засіб індивідуального користування, і не можна все життя спати на матрасі, не можна брати спати на матрасі, на якому спали батьки чи бабця і так далі, тому що той матрас був вже, от якби на ньому спали, і він вже підлаштувався під ту людину, яка була попередньо. Йде зараз тенденція до того, що все-таки раз в 10-15 років матрас потрібно змінювати, тому що незалежно, як ви користуєтеся, все одно є в будинку, є пил, вологість, яка це все обирає в матрас, якби, і відповідно це не дуже корисно. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадую, що у нас у гостях була керівниця мережі меблевих салонів та центру ортопедичних матраців Ольга Кручко. Бажаємо вам гарного, насиченого дня, дякуємо за поради. Сподіваємося, тепер всі будуть купувати правильні матраци, будуть висипатися і не будуть ходити в день злими. Ми